Сьогоднішня сесія традиційно розпочалася із гімну, а далі продовжилася хвилиною мовчання за ще одним загиблим учасником АТО – хмельничанином Олександром Івахою, який захищав Донецький аеропорт. Далі – активне обговорення статей міської казни, наповнення якої цього року формується за новими принципами. Цей бюджет суттєво відрізняється від попередніх в зв'язку з тим, що внесено зміни в його структуру, в принципи побудови, в порядок визначення трансфертів, виключено окремі дохідні джерела і навпаки додано інші. Суттєво збільшуються видатки на енергоносії. Так вважається, що це не є остаточним той державний бюджет, який приймався за одну ніч, і будуть зміни 15 лютого. І у нас будуть зміни, розподіл вільних залишків і так далі. Тому всі питання, які цим бюджетом не охвачені або не могли бути охвачені з об'єктивних причин, можуть бути розглянуті 15 лютого. Ресурс міського кошторису, сформованого за новим принципом, сподіваються, буде чималим. Ресурс буде близько 70 мільйонів, приблизно. Він спрямовується на видатки капітального характеру і на великі суми збільшення стосуються дошкільної освіти і житлово-комунального господарства, тому що воно так само, як і будь-хто в цій державі, найбільше відчуло зростання цін на паливно-мастильні і матеріали. Для того, щоб наповнити бюджет міста, активніше доведеться попрацювати і представникам фіскальної служби. Звичайно, є проблема, зміни зараз проходять. Я думаю, що ми місяць-півтора ми наладимо це питання. Податок на нерухомість, там дійсно пройшли зміни, але законодавець дав нам можливість збільшувати як площу житла, яке не буде оподатковуватися, так і ставки міняти в сторону зменшення. Разом з тим, ситуація із фінансуванням галузі охорони здоров'я з огляду на суттєве здорожчання вартості ліків, медобладнання та розхідних матеріалів нині залишається досить напруженою. Це є бюджет минулого року, а він був надто напружений. Тим більше, що врахуйте одне, що ціни на ліки збільшились майже втроє, ціни на харчування збільшились вдвоє. І ціни на енергоносії, які з'являються захищеними, збільшились в космічному напрямку. Бюджет охорони здоров'я міст – це мінімум 10-мільйонний дефіцит. Окрім цього, на черговій сесії депутати внесли зміни до місцевих податків і зборів, встановили ставки акцизного податку, які відповідно до чинного законодавства наповнюватимуть міську казну, а також дали добро на пільгову сплату земельного податку для комунальних установ.